Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. Я Соломія Струс. І далі коротко про головні події дня. Шестирічного вихованця обласного дитячого будинку на Великодні свята забрала сім'я з Тернополя. Це акція «Запроси дитину на свята у родину». Чекав, будемо гратися іграшками. З 14-ї години у Тернопільській катедрі освячують Великодні кошики. Ми збираємося всі цілою родиною, з друзями. Ми святкуємо, збираємо кошик, йдемо до церкви, потім приходимо додому і сідаємо за стіл. 22 людей взяли участь у 5-кілометровому забігу «Тернопіль Рандей». Ціль якраз забігу, що він відбувається щотижня, незалежно від погоди, від свят і того, який там день попадає. Ну, сьогодні такий передсвятковий, скажімо, дехто вже приїхав в село. Шестирічного Владислава Семенця, вихованця Тернопільського обласного дитячого будинку для дітей шкільного віку, на Великодні свята забрала сім'я Фреїшиних з Тернополя. Він гостюватиме у цій родині під час акції «Запроси дитину на свята у родину». Більше у сюжеті. Подружжя Фреїшиних разом із двома дітьми Владиславом та Костянтином приїхали до дитбудинку забрати шестирічного Владислава Семенця на Великодні свята до себе додому. Хлопчик із цією сім'єю знайомий, гостював у них двічі. Микола Фреїшин розповів, вперше ідею взяти на свята дитину-сироту запропонував він. Дружина Наталя підтримала. Ми вже з Владиком дуже так здружилися. Хотіли йому робити там подарок на день народження, але забираємо його якраз з день народження, співпало з Пасхою, і ми так забираємо його до себе. Владик дуже спокійний, він такий приходить, наші діти, то вони такі, як шиє, а от Владик приходить, і він такий, гармонійно вони доповнюють один другого. Владислав Семенець – наймолодший вихованець цього дитячого будинку. Чекав, будемо гратися іграшками. У цьому дитячому будинку виховують 11 дітей, розповіла вихователь Надія Обухівська. На ці свята родини забрали всіх дітей. Сьогодні – Владислава. Владик, наш наймолодший і найтакий, всі люблять наймолодший, та й всі його люблять. Дитина рухлива, жвава і така чемний. Хлопчика ми забрали з малютки. Ніхто не цікавиться, мама жодного разу не була. Не знаю, наскільки малютці вона приїжджала, але сюди до нас мама не являлася жодного разу. Перебуватиме Владислав у сім'ї Фреїшиних до 1 травня. Папа! Марта Жураваль, Юрій Багрій. Новини. За 3 роки акції родини Тернопільщини брали більше 30 дітей з інтернатів. Благодійний фонд «Майбутнє сиріт» створений 26 квітня 2006 року 4 випускниками вузів Тернополя, колишніми вихованцями Коропацької школи-інтернату для дітей-сиріт. Місією волонтерів фонду «Майбутнє сиріт» є морально та матеріально допомогти дітям-сиротам та дітям, позбавлених батьківської опіки, повідомив засновник і голова фонду Андрій Назаренко. Із 14-ї години в архікатедральному соборі в центрі Тернополя освячують Великодні кошики. У цьому храмі Пасхи святитимуть найдовше в обласному центрі. До 22-ї години, повідомив прес-секретар Тернопільсько-Зборівської архієпархії Української греко-католицької церкви Олег Харишин. Господи, помолімся, Господи, помилуй, Владико святий, Отче вседержителю, предвічний Боже, благослови, освяти своїм духовним благословенням цей хліб, що був він усім. Старий злевин підземний, воскресив ти, святий блистіння Боже зна, життєдавче Христе Боже наш, слава тобі. Це є найбільше свято, яке наш християнський люд святкує, то Воскресіння Господнє, значить, воскресає вся та весна, і природа, і людські душі, і людські тіла. Дякуємо Богу, що Він потерпів на Христі заради нашого всього людства. Колись умерли, звин підземний, воскресив.
збираємося всі цілою родиною, з друзями. Ми святкуємо, збираємо кошик, йдемо до церкви, потім приходимо додому і сідаємо за стіл. Біля храму пластуни збирають продукти великоднього кошика для військових на сході України. Ми молоде покоління, ми з Пласту, і ми вирішили пожертвувати частину свята, Великодню Пасху, хлопцям на передовій, які борються усі 5 років за нас, за незалежну країну. І ми хочемо показати цим, що ми їх не забули, ми пам'ятаємо і також боремося, віддаємо пошану їм за те, що вони там стоять. Вони там б'ються за нашу країну, Україну. Почали освячувати Пасхи в Тернополі в церкві святого апостола Петра, що на вулиці Володимира Великого, об 11-й годині. Військовослужбовці в Авдіївці, Пісках, Мар'янці, Щасті та Луганській області отримали великодні кошики від учнів з Тернополя. Про це повідомила волонтер логістичного центру допомоги бійцям АТО Христина Фаціца, яка відправляла ці речі на схід. 100 пасок та інших продуктів до великоднього кошика бійцям на схід передали студенти та педагоги Тернопільського коледжу харчових технологій і торгівлі 23 квітня. Також 22 ящика з їжею передали учні та вчителі Тернопільської класичної гімназії. Це волонтер логістичного центру допомоги бійцям АТО Христина Фетіца. Вона приїхала до Тернопільського коледжу харчових технологій і торгівлі забрати великодні продуктові набори для бійців, які приготували студенти і викладачі цього навчального закладу. Вони зібрали 100 кілець ковбаси, наготували 50 відерець буряка з хроном, напекли 100 пряників та 100 пасок. Наші діти, ми з общими силами збираємо продукти, кошти, все, що можемо, щоб спекти пряники, медові імбирні, пасочки, закупляємо ковбаску, хтось приносить буряк вдома. Студенти і викладачі завершують пакувати продукти. Для наших бійців ми підготували ящик, в який будемо складати 5 кілець ковбаси запашної. Також хрін, 2 баночки до ковбаски ставимо. Запаковуємо, звичайно, пряники, 8 пряників, так гарно розмальованих. Старалися синьо-жовтим, символіка наша також складаємо. Ну і, звичайно, пасочку таку розмалювали, запакували гарно з дітками і їм складаємо. Несу цей ящик до машини волонтера. Бачите, тут є привітання з великодніми святами для наших бійців. Христина Фетіця разом з іншими волонтерами логістичного центру допомоги бійцям АТО зібрала частину продуктів, з яких викладачі і студенти коледжу спекли паски. Ми привезли їм допомогу борошно, 2 мішки по 25 кілограмів, мішок цукру, привезли 520 яєць і 5 літрів олії. І насправді все вдалося, все чудово, пасочки поїдуть до наших бійців і хлопці будуть мати свято так, як і в нас. Далі Христина Фетіця їде до Тернопільської класичної гімназії. Там понад 500 учнів і вчителі запаковують 22 ящика зібраних ними продуктів для військових. Їх вони теж віддадуть волонтерці, щоб вона відправила ці продукти на схід. Я принесла для бійців авто чай і каву. Також я принесла гречку, яку я вже поставила в коробку внизу. Оце мій ящик. Я для бійців АТО принесла різні крупи, чаї і мівіну. Бачите, тут написано другий А і другий Б клас. А я учениця другого А класу. У нас біля 18 палок ковбаси, меду 13 банок, варення 49 банок, згущеного молока 25 упаковок, салатів домашніх 43 банки, пасок тільки 4, печиво Марія 85 пачок, рибні консерви 71 банка, кави натуральної 42 пачки, чаю 66 пачок, шоколаду 56 плиток, шкарпеток 67 пар, батарейок 64 штуки, бурячок і хрін, і такі всякі, аджика, гірчиця, це по 4, по 7 банок, там кетчуп. Христина Фетіця продукти військовим відправляє поштою.
Бійці на сході отримають великодні набори до неділі. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини. Стан евакуаційних виходів протипожежного водопостачання та справність електромереж у церквах перевірили рятувальники напередодні Великодніх свят. Також працівники служби з надзвичайних ситуацій вручили священнослужителям інформаційні листівки та нагадали, як діяти у випадку виникнення пожежі. Напередодні Великодня працівниками Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Тернопільській області проведено комплекс заходів щодо забезпечення пожежної та техногенної безпеки в храмах області. Під час Великодня пожежно-рятувальні підрозділи працюватимуть в посиленому режимі, повідомив рятувальник Володимир Солотвінський. У звичному режимі 28 та 29 квітня курсуватиме громадський транспорт до кладовищ на вулиці Миколинецькій та у Підгородньому. До кладовища, розташованого неподалік Довжанки, ведуть додатковий маршрут номер 32. Автобуси їздитимуть щогодини, повідомив начальник міського управління транспорту, комунікації та зв'язку Тернопільської міської ради Ігор Мединський. Що стосується кладовища, яке знаходиться по вулиці Миколинецькій, то жодних додаткових не буде, тільки будуть працювати маршрути 5-й, 5А, 8, 18 і також 8 тролейбусний згідно розкладу робочого дня. Що стосується кладовища в селі Підгородні, то буде дійсно курсувати додатковий маршрут 1А, а також будуть курсувати автобусні маршрути 11 і 27, і 32 буде курсувати через кожну годину до кладовища по вулиці, по напрямку Львова в Довжанці. 32 розклад буде біля магазину Львів по вулиці Львівській, те, що поруч нашого ТНЕУ університету. За словами Ігоря Мединського, через зниження пасажиропотоку у вихідні та святкові дні на міських маршрутах працюватиме 55-60% громадського транспорту. 22 людей сьогодні взяли участь у щосуботньому 5-кілометровому забігу біля Тернопільського ставу «Тернопіль-Рандай». Стартували о 9-й годині біля центрального причалу. Сьогодні першим прибіг тернополянин Юрій Забава. Його результат був 19 хвилин. Всі результати фіксуються на сайті, фіксується волонтерство і така якась статистика дружня, неконкурентна ведеться між містами, де відбувається рандай в Україні. Насправді їх 5 міст всього, і один з них це був перший, і так є Тернопіль. Ціль якраз забігу, що він відбувається щотижня, незалежно від погоди, від свят, і того, який там день попадає. Сьогодні такий передсвятковий, скажімо, дехто вже поїхав в село. За словами організатора рандей Романа Задорожного, протягом 2,5 років тернополяни щосуботи збираються на набережній ставу, де стартують і біжать 5-кілометрову дистанцію. Щотижневий рандей також відбувається у Києві, Львові, Коломиї і Краматорську. Це всі новини на сьогодні. Я бажаю вам гарних свят та смачної Пасхи. На все добре!